130 луцьких ліфтів потребують капітального ремонту. Про це повідомив головний комунальник Луцька Микола Осіюк, пишуть волинські новини. Ремонт підйомників обійдеться недешево, на це потрібно близько 10 мільйонів гривень. Їх уже передбачили в міському бюджеті на наступний рік. За словами Осіюка, проблема ще й у тому, що значна кількість ліфтів виготовлені у Білорусі. Тому тепер запчастини там не купиш. Постачальників шукатимуть у Китаї чи Туреччині.